Вашей увазі тільки що прогучав один з творів полоцького шитку, який називається «Пагамошка». 17 століття, білоруське бароко. А зараз ми з вами знову поглибимося далі, глибей в середньовіччя, 15 століття. І я вже казав, що наші предки були вельми віруючими людьми, на застолях в тим ліку співалися релігійні пісні. Зараз вашій увазі пісня, яка називається «Сім радостей Діви Марії». Спина.